Однорічне деревце абрикоса, яке було висаджено восени, але обрізку завжди ми проводимо тільки навесні. Як правильно сформувати крону абрикоса? В даний час ми будемо формувати округлу крону, а для цього потрібно закласти правильно штамп на невеликій відстані від землі. Це 40-50 см. Для цього ми підчищаємо зайві гілочки, видаляємо на кільце, і ми маємо тільки одну гілочку. Це недостатньо для того, щоб закласти повноцінний нижній ярус. Він повинен складатись, як і у всіх кісточкових, у яких формуємо круглу крону, з 4-5 гілок. В даному випадку ми маємо тільки одну гілочку. Для цього ми її вкорочуємо на 5-6 бруньок і дещо вище, там на 5-7 сантиметрів, центральний провідник. Тобто ми все зрізали на зворотній ріст для того, щоб викликати галуження і закласти вже повноцінний нижній ярус. Перед вами саджанець абрикоса, дерево, вірніше, абрикоса, яке було висаджено кронованим садивним. Був коронований садивний матеріал, і бачимо, в минулому році вже закладений перший ярус. В даному випадку дерево формується з округлою, з пониженою зоною плодоношення кроною. У нас вже закладені гілки нижнього ярусу: перша, друга, третя, четверта. Да? І навіть є п'ята гілка і напівскелетні гілочки. Як і в інших культур, розпочинаємо з нижньої гілки, дивимося її розташування. Гілка має широкий кут відходження, а для абрикос це найголовніша умова, тому що абрикос має крихку деревину, і тому потрібно, щоб кути відходження гілок були широкі, більше 45 градусів. Або обрізкою ми можемо змінювати кут відходження гілки. І в даному випадку видаляємо гілки, які заважають формуванню крони, зближено розташовані. Виділяємо центральний провідник. Він повинен бути також 60-70 см. І підпорядковуємо гілки бічні, тобто вони повинні бути коротші на 10-15 см. Тут є також гілка вертикальна, але на ній вже є плодові бруньки. Ми можемо її так трошечки прирізати, вона слабенька, повністю буде в квіткових бруньках, тому залишимо її для урожаю. От. Чим більше у нас нижній ярус насичений плодовою деревиною, а це от можемо побачити, і букетні гілочки є, і коротенькі пагони, це все наш урожай. Чим більше в нижньому ярусі у нас буде плодових утворень, тим дерево не так швидко буде розростатися вгору. І далі дивимося, все, що вертикальне, ми вирізаємо на периферію і знову дивимося, щоб крона розросталася рівномірно на одній і ті ж самі висоті. Можемо на оцей залишити. Підпорядковуємо бічні. Також дивимося, ця гілка майже на одному рівні, залишимо її без вкорочення. Так само ось наш пагін подовження, бічна вкорочується, а ця залишається невкороченою. І дивимося далі. Ось ще у нас гілочка є гарна, поки що можемо її залишити для того, щоб заповнити цей простір. І залишається по стовбуру, от центральний провідник, у нас є ще дві гілки. Вони дуже зближені. От, ми краще оцю гілочку виріжемо. Другий ярус ми поки що не закладаємо, можемо і не закладати, можна безярусно розміщувати гілки в кроні по стовбуру. І цю гілочку можемо, теж є простір, прирізати для врожаю. А центральний провідник від рівня зрізу, от можемо перевести на оцей пагінець. І І все. Оце так обрізаються дерева, у яких сформований вже нижній ярус. Можемо на наступний рік закласти другий ярус на відстані від основної гілки на 60 см. Тут з'являться декілька гілок, вибираємо 3 гілки в різні напрями. Центральний провідник уже для 3-го ярусу. А можемо взагалі не робити цих ярусів, а завжди присаджувати і більш таку кущоподібну крону формувати. Для абрикоса це буде актуально.